Відчув подих смерті. У Дніпрі ставлять на ноги 21-річного Дмитра. Хлопець на собі відчув увесь жах російського терору. Випущений окупантами ввечері 1 лютого «Іскандер» поцілив у Краматорську по домівці хлопця. Дмитро опинився під завалами. Єдине, чого бажав у ті страшні хвилини – швидкої смерті. Що довелося пережити та як постраждали почувається зараз – далі в сюжеті. Дмитру 21 рік. Він студент Харківського університету радіоелектроніки. Навчається на 4-му курсі. Того страшного дня був у Краматорську. Хлопець приїхав до родини. Він уже кілька місяців допомагав хворій мамі. Ракета батьків Дмитра вдома не застала. Хлопцю ж пощастило менше. Постійно повторюючася біло-жовта вспышка. Шум, як будто гора обвалюється. Як будто ти знаходишся в домику із кубиків, і цей домик пнули, він розсипається. Дезорієнтація, чувство падіння і дуже сильне давлення на все тіло. Тобто, як якщо ви спробуєте зжати зуби дуже сильно, от таке відчуття по всьому тілу. Це длилось десь секунд 10. Потім наступила темнота, і я подумав, що я умер. Та певно, у долі були інші плани на Дмитра. Своїм шансом на життя хлопець не знехтував. Каже, аби дихати, ковтав каміння. Меня засыпало. Я попытался сначала немного вырваться, но очень быстро я понял, что моя левая рука зажата плитой, мои ноги, они зажаты плитой, и я лежу на левом боку. Все, чем я могу двигать, это только правая рука. Під завалами Дмитро пролежав понад півгодини. Та саме бетонна пастка врятувала хлопця від смерті. Йому пощастило, тому що плита його прикрила, здавила тіло, але не дала розрушити всі органи і тканини. З Краматорська у Дніпро Дмитра доправили у важкому стані. Є проблеми з рукою, вони вирішуються, є проблеми з поламаним носом, але психологічний стан добрий. Ми знаємо, що Дмитро за щитані дні вже буде відновлюватися. Нині Дмитру вже краще. Будує плани на майбутнє та намагається жартувати. О, здравствуйте. Нормально, все лучше, лучше. Каждый уже вообще без коляски уже все. Конечно, я хочу уже поскорее обратно в жизнь. Что? Если еще свою жизнь не прожил. Ну как это? Конечно, нет. Не, ну мне бонус надали, видите, еще пожить дали. Окрім Дмитра, у той вечір 1 лютого під розвалинами опинилися його сусіди. Четверо загинули. Будинок зруйнований вщент. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».